Добрий день! Привіт, кукуся, малюкам та їх матусям! До кукусі завітайте! Все для хрещення придбайте! Крижму більше не шукайте! В інтернеті замовляйте! В нас є крижми будь-які! Будуть гарні малюки! В нашем магазине Кукуся.com.ua вы можете приобрести много аксессуаров для крещения, начиная от таких необходимых крыжм для крещения и заканчивая всевозможными наборчиками, как для девочек, так и для мальчиков. За бажанням ми гаптуємо, крижму з іменем готуємо, аби була імена тільки у вас така одна. Что интересного вы можете заказать в магазине Кукуся.com.ua? Так это іменная крижма для вашего ребенка. Вышить мы можем все любым цветом нити. Чи ім'я, чи побажання, робимо ми вишивання. Те, що хоче наш клієнт, зробимо в один момент. Також в нас є подарунки, всі дитячі обладунки, брязкальця, браслети, для малечі є тут. Є шкарпетки різнобарвні, є підтяжки різні, гарні, на візочки номери, які схочеш іменні. Номерки є двох видів, є, які чуть побільше, які використовуються для коляски, чуть поменше, які ви можете на електромобіль також повісити. Эти номерки вы можете заказать у нас с любым именем, с любой датой или с номером папиной машины, то есть абсолютно с любой надписью. Є метелики, кроватки, ти не маєш навіть гадки, що в нас є, щоб дарувати та дитину здивувати. Малюки та їх матусі, завітайте до Кукусі!